Вітаю! Ми розпочинаємо серію випусків нашої програми про майнові податки для громадян. І сьогодні будемо говорити про податок на нерухомість. Податок на нерухомість – один з найбільш традиційних у світі. Існує він у 130 країнах. В Україні цей вид майнового податку запровадили ще у 2015-му законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України стосовно податкової реформи від 28 грудня 2014-го. Увійшов в дію вже у 2015-му. Саме тоді місцеві ради отримали повноваження та набули обов'язку встановлювати ставку податку на нерухомість. Але по факту цей, як то кажуть, стягнення цих сум, воно відбулося вже в 2016 році. Тобто в 2016 році почали приходити перші податкові повідомлення рішення платникам податків за податковий період 2015 року. В судовій практиці, видається, зустрічав судові рішення і прецеденти, коли податкові органи податок на нерухомість пробували ще в 2015 році списати з платників податків. Насправді такі, такі речі не проходили, тому що чітко це все мало бути вже в наступному році. Ставка податку встановлюється рішенням місцевої ради в залежності від типу об'єктів та їх місця знаходження. У відсоток до мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня звітного періоду за 1 квадратний метр, але не може перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати за 1 квадратний метр. Сума податку залежить від загальної площі об'єкту, зменшеної до 60 квадратних метрів для квартир незалежно від їх кількості, і 120 квадратних метрів для житлових будинків, у тому числі їх часток, незалежно від їх кількості для різних типів об'єктів. У разі одночасного перебування у власності платника податку квартир та житлових будинків та їх часток до 180 квадратних метрів. Контролюючий орган до 1 липня має надіслати папер щодо сплати податку на нерухомість і вручити платнику податку. Вручення податкового повідомлення рішення, воно можливе декількома способами. Перше – це особисто під розписку, коли там коли платник податків там з певних приводів відвідує податковий орган, йому дають його примірник фізично на руки, він просто або на корінці ПП розписується, що він його отримав, або на іншому примірнику. Але на практиці це не дуже популярна штука. Переважає спосіб, коли податкове повідомлення рішення направляється платнику податків поштою. Це йде цінний лист, як правило, рекомендований з повідомленням про вручення. Коли платник податків отримує цей лист, відповідно податковому органу прямує корінець про те, що підтвердження того, що платник податків його отримав. Від моменту вручення у платника податків виникає обов'язок сплатити податок на нерухомість в термін до 60 календарних днів. За несвоєчасну оплату податку встановлено відповідальність – штраф. Але тут правозахисник каже, треба бути пильним. І ось чому. Податковий орган має одну інформацію про податкову адресу платника податків, а насправді платник податків вже живе десь в іншій локації і цю адресу не позиціонує як податкову адресу. Тому, відповідно, приходить паперка за першою адресою, платник податків нічого про неї не знає. Податкове повідомлення рішення повертається податковому органу. І поточне регулювання таке, що податкове повідомлення рішення вважається врученим з того моменту, коли воно повернулося назад податковому органу. Іншими словами, логіка платника податків – не візьму податкове рішення, відмовлюсь від нього, чи воно поїде назад і я не буду платити – не працює. До слова, податок на нерухомість, відміну від земельної ділянки, мають сплачувати всі. За ОЖН та їх частки, що належать неповнолітнім, сплачують їх батьки або опікуни та піклувальники. Податок на нерухомість не сплачується лише за гуртожитки, житлову нерухомість непридатну для проживання, ОЖН, які належать дітям, сиротам або дітям, позбавленим батьківського піклування, ОЖН, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, у яких виховується 5 та більше дітей. Оскільки податок на нерухомість є одним із місцевих податків і зборів місцевої ради, мають повноваження звільнення від сплати податку на нерухомість, ухвалюючи відповідні рішення місцевої ради. Що робити, якщо ви платник податку, але податкове повідомлення рішення не надійшло на вашу адресу? Як оскаржити нараховану суму податку? І на які цілі використовуються кошти, зібрані з податку на нерухомість? На ці питання та багато інших нам зараз відповість Тарас Шмих, юрист з практики захисту бізнесу,
адвокатського об'єднання «Юридична фірма Марусяк і партнери». Доброго дня, пане Тарас. Доброго дня, пані Світлана. Пані Тарас, отже, після закінчення першого півріччя платникам податків слід очікувати податкове повідомлення рішення. А що робити у випадку, якщо ви є платником податку на нерухомість, але податкове повідомлення рішення не надійшло на адресу? Що робити в такому випадку? Досить часто, насправді, така ситуація буває на практиці. Потрібно розуміти, що є строк, коли податковий орган має направити таке податкове повідомлення рішення. Це 1 липня 2022 року. До цього часу податковий орган має або направити його поштою, або вручити платнику податків особисто. Причому це буде нарахування податку за нерухомість за попередній 2021 рік. Якщо ми з певних настало там 2 липня, серпень, платник податків нічого не отримав, хоча точно розуміє, що в нього є об'єкт, зареєстрований належним чином, і він би щось мав отримати. Є площа, яка оподатковується. Є житлова площа, яка оподатковується. Тут потрібно зрозуміти перший момент, чи направляв податковий орган податкове повідомлення рішення як таке. Найпростіше це зробити – просто звернутися до податкового органу за місцем вашого проживання. Тобто, як правило, це зараз головні управління Державної податкової служби в областях. Якщо не направлялось податкове повідомлення рішення, то як такого обов'язку платити у вас немає. Найбільш очікувано, що податковий орган наздожене вас в наступних податкових періодах або навіть в тому самому році. Тобто нічого на практиці насправді не мішає відправити це ППР після 1 липня. Якщо ж податкове повідомлення рішення вам направлялось, але ви його з різних причин не отримали, насправді, це вже така цікава ситуація. Потрібно поцікавитись контролюючого органу, за якою адресою воно направлялось, коли направлялось, і, можливо, спробувати отримати податкового органу копію цього податкового повідомлення рішення, щоб його якомога швидше оплатити. Тому що, якщо воно направлялось вам за якоюсь іншою податковою вашою адресою, чи першою актуальною, і ви не маєте доступ до цієї адреси, то у вас може бути вже податковий борг і навіть нараховувати штрафні санкції за несплату відповідного податку своєчасно. Тобто платнику податку слід подбати про це раніше і... Так, я б рекомендував до 1 липня, як правило, це має направлятись. Говорять, що період сплати він триває до вересня, тобто серпень-вересень, треба бути, так як то кажуть, пильним і очікувати. Якщо не надходить, потрібно проявити активність і звернутися до контролюючого органу. Податкове повідомлення рішення прийшло на податкову адресу платника. Що в першу чергу має зробити платник податку перед тим, як платити? Звичайно, в першу чергу треба уважно ознайомитись з цим податковим повідомленням рішенням, тому що воно так досить цікавого змісту, і проблема на практиці така, що воно навіть для нас, як спеціалістів, воно недостатньо інформативне. Проблема в тому, що податковий кодекс передбачає, що податкове повідомлення рішення з питань податку на нерухомість має містити безліч цікавої для платника податків інформації. Для прикладу, конкретне місце розташування об'єкту нерухомості, щоб людина знала, я плачу за конкретну, що це прийшов податок за конкретну квартиру X. Не менш важливе, податковий кодекс каже, що в цій ППРці має бути інформація про пільги. Має особа якісь пільги чи немає? Але от на практиці таких речей не дотримуються, і податкове повідомлення рішення приходить досить такого стислого змісту з двома рядочками. Податковий період і сума, яку потрібно заплатити. Як розраховується платнику податку, зрозуміти складно. Це треба вже, там, знаєте, так думати, дивитись в реєстр, яка, що за тобою дійсно зареєстровано, яка площа цих речей. Потім, відповідно, шукати інформацію про ставки податку, які затверджені місцевими органами влади, інформацію про пільги, і так назбирати купу інформації і, відповідно, самостійно перевіряти, правильно все чи неправильно. Тому в першу чергу треба перевіритись правильність нарахування, чи по вашому об'єкту це є, чи за правильний період вам нарахували, чи правильно врахували площу, і чи взагалі податковий орган врахував пільгу, якщо ви там, наприклад, є там сиротою, чи маєте на утриманні там певних там осіб з інвалідністю, чи отак. Я знаю, що можна попередньо, наприклад, зайти через офіційний сайт Державної податкової служби і попередньо ознайомитися з уже сформованими податковими повідомленнями рішеннями. Але для цього потрібно мати...
електронний цифровий підпис. Так, дійсно, така можливість є на практиці. Є так званий електронний кабінет платника податків. Для того, щоб в нього зайти, потрібно мати електронний цифровий підпис. Це насправді сьогодні не проблема, тому що більшість банків, інтернет-банкінгів дозволяє генерувати такий спеціальний файл, і ти через комп'ютер його прикріплюєш і заходиш в кабінет платника податків. Проблема в тому, що за базовим правилом ця інформація, яка є в кабінеті платника податків, виносить інформаційний характер. Тобто навіть якщо там ця паперка буде світитись, це не буде вважати, що ви з нею ознайомились чи її отримали. Це треба буде спеціальним чином налаштувати оці параметри кабінету. І їх треба налаштувати, тобто їх можна налаштувати таким чином, що дійсно можна буде отримати паперку, зайшовся в цей кабінет і з нею ознайомившись. Але якщо цих параметрів немає, діє базове правило про те, що паперка має вручатись або особисто, або поштою. Але попередньо ознайомитись з нею дійсно можна через кабінет. Знову ж таки, там буде брак інформації тої, про яку я говорив. Там, як правило, не буде писати про пільгу, не буде детального розрахунку, можливо, буде об'єкт нерухомості зазначено, але не більше. Тобто це буде, по суті, електронна версія згенерована цієї паперки, яка приходить в електронній формі, в письмовій формі. Дуже багато питань наші глядачі задавали нам стосовно, чи виникає у власника об'єкту житлової чи нежитлової нерухомості обов'язок реєструвати в державному реєстрі, наприклад, об'єкти, які були придбані до 2013 року, до того часу, коли був запроваджений єдиний державний електронний реєстр. Формі. Насправді такого обов'язку немає. Тут дійсно зараз навіть одна з проблем податку на нерухомість, те, що за різними даними 30-50% об'єктів є не внесені в цей державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І держава жаліється, що місцеві бюджети недоотримують величезну кількість коштів. Обов'язку такої реєстрації немає. Якщо у вас є об'єкт, який там ви придбали в 2000-х роках, так далі, він дійсно може не світитись в реєстрі, ви нормально ним володієте. Єдине, коли ви захочете такий об'єкт відчужити, то вам прийдеться його внести прийдеться піти до нотаріуса чи державного реєстратора і внести це в сучасний новий реєстр. Обов'язку як такого немає, але от є досить такий важливий практичний момент. Краще все-таки, якщо ви маєте у власності нерухоме майно, щоб це майно світилось в актуальному реєстрі. Тому що, на жаль, в Україні популярні досить такі шахрайські схеми, коли спеціально шукають такі об'єкти нерухомого майна, які в новому реєстрі не світяться, і за підробними правовстановлюючими документами ці об'єкти вносять за вас. Так, тобто цей об'єкт може появитись в реєстрі, але з однією відмінністю власником там будете вже не ви. Тому, коротко підсумовуючи, обов'язку немає вносити ці дані в реєстр, але краще, щоб вони все-таки були. Пане Тарас, скажіть, будь ласка, чи у цьому 2022 році додатково встановлені пільги щодо сплати податку на нерухомість? А в 2022 році ми будемо платити за правилами, які були встановлені раніше. Тобто, тому що зараз будуть приходити паперки за 2021 звітний рік. Але якщо подивитись навіть ті рішення, які були там затверджені в цьому році на наступний рік, вірніше, в минулому році на поточний рік, то зберігається тенденція про те, що нові пільги не виникають, а залишаються старі. Там, якщо подивитись, там порівняти різні рішення органів місцевого самоврядування, наприклад, найбільш типовою пільгою є, там, скажімо так, звільнення від оподаткування власників гаражів чи там інших допоміжних господарських споруд. Ця пільга, яка вже так там вперше з'явилася, десь здається, в 16-х роках, органи місцевого самоврядування взяли за традицію запроваджувати для населення. І вона з року в рік продовжується. Аналогічне правило, для прикладу, типова пільга, яка досить популярна, це пільга, яка стосується власників об'єктів нерухомості, які брали участь в антитерористичній операції чи іншим чином захищали територіальну цілісність України. Така пільга, знову ж таки, є популярна, і вона досить багатьма місцевими органами встановлюється і з року в рік продовжується. Тобто якісь такі нових чи цікавих варіантів, яких не було раніше, я там за останні 2 роки не помічав. Тобто тенденція до збереження існуючих пільг. Ми трошки зачепили питання господарських будівель і споруд. Ви сказали, що за гаражі діють пільги, так, за оплату.
гаражів, податку з такого типу нерухомості, як гаражі, а, наприклад, інші господарські споруди, бані, сауни, теплиці, інші господарські будівлі і споруди, за яким принципом вони, їхня площа включається у загальну площу, яка оподатковується? Тут потрібно розуміти, що, як правило, ці господарські споруди, різні їх види, це не є, як то кажуть, абсолютне правило, що стосовно цих об'єктів є пільга. Це є вже свобода, як правило, це є свобода розсуду органів місцевої влади. Не виключено, що десь гаражі можуть і оподатковуватись, якщо якийсь там місцевий орган це прийняв. Але, наприклад, у Львові такі речі не оподатковуються. Стосовно господарських споруд також не оподатковуються, які використовуються там в господарській діяльності, там схорони, якісь там, припустимо, підвали, які є самостійними об'єктами, а не є в складі існуючих житлових будівель. Сауни, цікаво, як правило, оподатковуються, тобто позиція органів місцевого самоврядування така, що там такий об'єкт, пов'язаний там з відпочинком і релаксом, все-таки потрібно оподатковувати. Але треба розуміти на практиці, що ці об'єкти має бачити в реєстрі, вони мають бути зареєстровані. Як правило, такі об'єкти чи добудовуються там самостійно, чи знову ж таки не реєструються. Тому досить рідко приходять податкові повідомлення рішення на такі об'єкти. Що стосується теплиць, тут базове правило, потрібно розуміти, що якщо це споруда тимчасова, без фундаменту, яку там сьогодні я завтра демонтував, то за загальним правилом такі об'єкти не є об'єктом оподаткування, податком на нерухомість. Якщо це вже споруда капітальна і знову ж таки вона зареєстрована, то стосовно теплиць, якщо я не помиляюсь, у Львові податок не справляється. Тобто це знову ж таки господарська будівля, яка використовується для там сільськогосподарських потреб, і за нього платити не треба. Але треба розуміти, що якщо ми маємо там просто парник, щось таке створене в домашніх умовах, це не про це. Це в будь-якому випадку не оподатковується. Мова йде про такі серйозні, в певній мірі промислові капітальні споруди. Вони також станом на поточний рік не оподатковуються, тому що є пільга. Якщо у власності платника податку одночасно є декілька об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які розташовані у різних населених пунктах, за якою ставкою оподатковується, буде розраховуватися сума податку? Так, це досить типова ситуація і досить типове питання, яке виникає в платників податків. Потрібно розуміти дві речі, що ставка податку визначається тими органами місцевого самоврядування, на території яких знаходиться той чи інший об'єкт нерухомого майна. Тобто тут йде прив'язка об'єкта нерухомого майна до території. Натомість податкові повідомлення рішення формує цей орган, який знаходиться за податковою адресою платника податків. І це насправді вже, як то кажуть, проблема податкового органу – зібрати цю інформацію, правильно порахувати, узагальнити, так. І, як правило, це будуть окремі податкові повідомлення рішення, які будуть стосуватись окремо різних об'єктів нерухомого майна, які розташовані в різних там адміністративно-територіальних одиницях. А насправді податкові органи, які знаходяться за місцем реєстрації платника податків, і ті податкові органи, які розташовані за місцем знаходження об'єкта, вони між собою обмінюються цією податковою інформацією, і це не є великою проблемою для податкових органів, які знаходяться в одній локації, обрахувати податок стосовно нерухомого майна, яке знаходиться там в іншій області. Це все зараз комп'ютеризовано, в них є єдині бази, той самий реєстр речових прав на нерухоме майно, до нього є повний режим доступу в контролюючих органів, це не є проблемою. І це їхні прямі повноваження? Їхні. Тобто платнику податків за цей момент не потрібно хвилюватись. Основне, щоб ті ППРки, які приходили, стосувались його майна, яке знаходиться десь там в інших областях чи регіонах. Сума податку нарахована, якщо якимось чином вона викликає сумніви у платника, як можна оскаржити цю суму і чи є уже у нас якась наявна судова практика за оці декілька років, коли запроваджено податок, 4 роки? Так, якщо ми маємо якусь суму і ми розуміємо, що є певні питання до цієї суми, наприклад, ми точно впевнені, що ми там є, наприклад, власник і учасником антитерористичної операції, це належним чином підтверджено, і йому там
податок не мав би нараховуватись. Відповідно, в першу чергу я би радив піти в контролюючий орган і спробувати провести звірку даних, тобто показати оригінали документів, підтвердити своє право на пільгу, чи там, наприклад, уточнити площу, якщо є якісь розбіжності в плані площі. І по нормах податкового кодексу податковий орган мав би відкликати це податкове повідомлення рішення або винести нове, або якщо ми підпадаємо під пільгу, нове податкове повідомлення рішення не виносити. Але потрібно бути реалістами, і ситуація така, що хоча в нас є на практиці право на уточнення, податкові інспектори не зовсім комфортні від цієї процедури, тому що, по суті, треба там скасувати своє попереднє рішення і винести нове. І податкового інспектора за таке точно не похвалять. Тому в таких ситуаціях, там в 6 чи 7 випадках з 10, коли ти приходиш щось уточнювати, тобі кажуть, ну, іди в суд оскаржуй, або йди оскаржувати в адмінпорядку. Тоді, якщо уточнити не вийшло, потрібно дійсно це податкове повідомлення рішення оскаржувати. Варіантів для оскарження є два. Перший – це адміністративний порядок, тобто можна подати скаргу в Державну податкову службу України, тобто якщо ви в регіоні, це подається в Київ. В будь-якому випадку, в принципі, подається в Київ. І якщо адміністративне оскарження не було ефективним, тобто ППР не скасували, потрібно вже йти до суду. Ми навіть в роботі з клієнтами завжди рекомендуємо йти спочатку в адміністративне оскарження з декількох причин. Перше, це дозволяє тобі виграти час, там зібрати якусь краще доказову базу, якщо ми розуміємо, що суд неминучий. Б, ця процедура є безкоштовною. Тобто просто потрібно скласти скаргу з дотриманням певних формальних вимог. Обґрунтувати її так. І знову ж таки, якщо говорити про ефективність, далеко не завжди адміноскарження буде ефективним, тому що це, по суті, податковий орган вищого рівня скасовує рішення того ж податкового органу, але нижчого рівня. Знову ж таки, це не дуже роблені хоче на практиці. Тоді залишається єдиний варіант – лише суд. По строках, строки є визначені податковим законодавством, це адміноскарження, це, як правило, 30 календарних днів з моменту отримання податкового повідомлення рішення. Якщо адміноскарження закінчилось, як то кажуть, невдало, і ми отримали рішення про те, що нашу скаргу не задовольняють, то з цього моменту в нас є один місяць, щоб піти до суду. І тоді спробувати щастя вже в суді. Відповідальність за несвоєчасну сплату податку на нерухомість. Звини платника податку є встановлена відповідальність адміністративна, це штраф. Будь ласка, пане Тарас, детальніше про штрафи. Тут, як то кажуть, є дві новини – добра і погана. Почнемо з поганої, що дійсно штрафи є і навіть є сплата пені. Навіть передбачена відповідальність у вигляді пені, якщо не 120% ставки НБУ. І, до речі, пеня вона нараховується як на суму самого податкового боргу, так і на суму штрафних санкцій. Стосовно штрафних санкцій, вони прив'язані до прострочення строку оплати. Наприклад, якщо ППР прийшло 1 вересня, у вас є 60 календарних днів, щоб його оплатити. Маємо вересень, жовтень, відповідно, останній день жовтня у вас є строк, щоб оплатити це. Якщо ви не оплатили, у вас виникає стан податкового боргу. Тобто податкова має право вже там звертатись до суду, щоб цей податковий борг стягувати. Тобто до 30 днів там є 10% від суми податку? Якщо я не помиляюсь, 5, до 30 днів 5, після 30 днів 10. 10. Зменшили ці показники, до речі, з огляду там на... Були 10 і 20. Були вони значно більшими, але от в контексті тенденція така, що штрафні санкції останнім кроком податкової реформи їх зменшили по багатьох різних напрямках. Це, як то кажуть, погана новина, що штрафні санкції є і пеня є, якщо не своєчасно платити. Добра новина полягає в тому, що в період карантину, який в нас вже триває там більше ніж 2 роки, штрафні санкції і пеня не нараховується, якщо за несвоєчасну сплату податку на нерухомість. І ще один важливий момент. Ми вже декілька разів згадували про те, що податкова має право, ну, зобов'язана навіть цю паперку прислати чи вручити до 1 липня, до 1 липня поточного року за попередні періоди. Якщо податкова, як то кажуть, запізнилась і вручила чи направила паперку пізніше,
то в будь-якому випадку платник податків звільняється від відповідальності у вигляді штрафу і пені. Але він не звільняється від відповідальності заплатити за ППР-кою. І, до речі, є цікава судова практика з цього питання. Власне, багато платників податків, ну, коли отримують там ППР-ку в листопаді, обурюються, кажуть, як так, ну, до липня це мені мало прийти, я там чекав, очікував, не прийшло, мені прислали чи вручили в листопаді. І з цієї підстави пробують оскаржувати податкове повідомлення рішення, оскільки, ну, податковий орган прямо порушив приписи податкового кодексу. І, на жаль, з цього приводу судова практика складається таким чином, що суди стають в такій категорії спорів на сторону контролюючого органу. Ну, тому що обов'язок обов'язок сплатити нікуди не дівається, і отаке запізніле відправлення чи вручення, воно право платника податків таких начебто не порушує. Тому що отримав в листопаді, ну отримав, тебе все рівно 60 днів, щоб її сплатити. Ти все одно є платником так. податку, так що виконати такого зобов'язання. Моя оцінка цієї, знаєте, судової практики так не зовсім позитивна, тому що я б не ставав на місце контролюючого органу, я б навпаки, як то кажуть, мотивував його виконувати закон, все направляти і робити своєчасно. Але от позиція Верховного суду така, що з цієї підстави краще ППР-ку не оскаржувати, тому що вона так досить в певній мірі формальна і успіху не буде в цьому ділі. Стосовно коштів, які зібрані від податку на нерухомість, ці кошти поступають у місцевий бюджет. На які цілі вони використовуються? Так, справді, податок на нерухомість – це є класичний місцевий податок, тобто який кошти за результатами справляння цього податку, вони спрямовуються в місцевий бюджет. Якихось таких конкретних цілей, для яких цей податок використовувався, ну, мені невідомо, чим це було прописано на рівні законодавства, але тут базові правила, що оскільки ці кошти йдуть в місцеву казну, це, знаєте, в певній мірі ми фінансуємо там комунальні заклади, охорони здоров'я, освіти і науки, парки, сквери, в певній мірі автомобільні дороги, там культуру в певній мірі. Тому це податок, який, ну, наслідки сплати якого, в принципі, можна побачити досить просто. Цікаво, до речі, що якщо взяти структуру податкових надходжень органів місцевого самоврядування, то за різними оцінками цей податок десь займає 15-20% в структурі надходжень місцевих бюджетів. Від загальної суми. Від загальної суми, так. Лідером в нас є податок на доходи фізичних осіб, там за різними оцінками 40-60%. 15% припадає на акцизний податок, який спрямовується в більшості на дороги. Ну і в іншій структурі це там такі несуттєві податки і збори, як там збір за паркування транспортних засобів, там рентна плата за використання природних ресурсів і так далі. Тобто, загалом, я б сказав, що це важливий податок, і він потрапляє на місця, і його все-таки треба сплачувати. Тому що... Так, і це позитивний момент, що сплачуючи цей податок, ми фактично фінансуємо належне утримання інфраструктури наших міст. Пане Тарас, я дякую вам за цікаву розмову, за фахові відповіді. Я впевнена, що інформація, якою ви поділилися, буде корисною для наших глядачів, хто подивиться цей випуск програми. А нашим глядачам я нагадую, що на наші запитання відповідав Тарас Шмих, юрист з практики захисту бізнесу, адвокатського об'єднання «Юридична фірма Марусяк і партнери». Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми будемо говорити про не менш важливий майновий податок для громадян – плату за землю. Ви узнаєте всі моменти і всі нюанси нарахування цього податку. Дивіться наші програми на каналі IUA-TV, знайте більше про правий закон. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!